І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Росія може опинитися в політичній та економічній ізоляції, якщо не змінить своєї політики щодо України. Про це попередив помічник міністра оборони США із питань міжнародної безпеки Дерек Шоллі під час візиту до Латвії. Він назвав агресію Москви неприпустимою, натомість ще раз запевнив, що США разом зі своїми балтійськими партнерами по НАТО і надалі підтримуватимуть Україну. США, Латвія та наші балтійські союзники рішуче підтримують український народ та уряд Порошенко. Якщо ж Росія не зійде зі свого темного шляху, її чекає дедалі більша політична і економічна ізоляція. Росія буде більш активно розвивати свої закордонні військові бази, зокрема йдеться про Киргизстан, Таджикистан та Вірменію. Про це заявив міністр оборони Федерації Сергій Шойгу. Він нагадав, що лише недавно російська ескадрилья заступила на бойове чергування у Білорусі. Там також почали підготовку до військових навчань. Роснефть підбурює Путіна заарештувати американське і європейське майно. Газета «Комерсант» пише, що російська нафтова компанія пропонує президентові ввести ще більше санкцій проти США та ЄС. За даними видання, нафтовий гігант підкинув ідею заарештувати майно США та країн Євросоюзу, а також заборонити утилізацію в Росії ядерних відходів цих країн. А у Роснефті вже поспішили відреагувати. Мовляв, публікація «Комерсанта» вигадує. Видання хоче спровокувати новий виток санкцій проти Москви, тож компанія подала на газету до суду. В Росії починається боротьба за владу. До того ж, серед оточення самого Володимира Путіна. Американське агентство Bloomberg із посиланням на близьких до російського президента чиновників пише про інтриги серед політичних соратників хазяїна Кремля. Поки сам Путін зосереджений на зовнішній політиці, групи, між якими точиться запекла конкуренція, борються за вплив і опікуються вирішенням внутрішніх проблем. А це, своєю чергою, сповільнює ухвалення рішень, поки санкції виснажують економіку країни.